Угода про вільну торгівлю – це одна із головних тем перемовин президента України із керівництвом Ізраїлю. Сьогодні Петро Порошенко відвідав цю країну з офіційним візитом. Докладніше розкаже Антон Готліб. Візит Петра Порошенка почався з відвідування резиденції його колеги – ізраїльського президента Реувена Рівліна. Глави держав обговорили питання співпраці, ситуацію на Близькому Сході, інцидент у Керченській протоці. Петро Порошенко закликав Рівліна допомогти звільнити захоплених українських моряків і запросив колегу відвідати Україну. Обидва президенти високо оцінили значення угоди про вільну торгівлю, підписання якої і є головною метою візиту. Останні 25 років Ізраїль і Україна розвивали тісну співпрацю. Вірю, що ця нова угода про вільну торгівлю може поглибити ці відносини. Я хочу привітати обидві наші країни, тому що сьогодні ми збираємося привітати угоду про зону вільної торгівлі. Наш уряд, наші спеціалісти досягли абсолютно чіткого розуміння того, що потрібно знайти компроміс, усунути будь-які перешкоди в торгівлі між Україною та Ізраїлем і підготували документ, який вкрай необхідний економікам обох наших держав. З резиденції президент України вирушив до музею катастрофи «Яд-Вашем», де поклав разом із дружиною вінок до пам'ятника жертв Голокосту. У своїй промові наголосив, Україна, як держава, що сама постраждала від геноциду, дбайливо зберігає пам'ять про жертв трагедії єврейського народу. І сьогодні від імені українського народу, як президент України, я хотів би схилити голову. Пам'ять про кожну жертву нацистського режиму, в пам'ять про мільйони жертв Холокосту, які були безневинно закатовані і загинули в жахливі години і роки Холокосту в Україні і по всьому світу. Світла їм пам'ять. І все ж головне – це угода про вільну торгівлю, яка повинна різко збільшити товарообіг між двома країнами. Перед візитом українське посольство опублікувало дані про співпрацю Ізраїлю та України. Ізраїль посідає друге місце за кількістю туристів, які в'їжджають до України. Зростає взаємний товарний експорт. У фірмах ізраїльського хай-теку працюють близько 15 тисяч українських програмістів. Україна послідовно підтримує Ізраїль на зовнішньополітичній арені. Особливо це стосується голосування в ООН. У свою чергу, Ізраїль нещодавно проголосував за резолюцію, яка закликає Росію вивести свої війська з Криму. Таким чином, обидві країни, які потерпають від зовнішньої агресії, зближуються, щоб разом протистояти загрозам. Увечері в офісі ізраїльського прем'єра Петро Порошенко і Беньямін Нетаньяху підписали угоду про вільну торгівлю. Після підписання угоди та тривалого спілкування з ізраїльським прем'єром, українська делегація відправилася до аеропорту та повертається додому. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».